Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Дорогі славутичани та гості нашого міста, сьогодні маємо гарну нагоду, щоб ще раз роздумати над тим величним святом, святом Христового Різдва. Якщо відкрити сторінки Святого Письма, то бачимо, що Ісус Христос, Божий Син, народжується у звичайній вбогій стаєнці. Не народжується десь у великих якихось пишних палатах, а у звичайній стаєнці, щоб показати найперше кожному із нас, наскільки Він нас любить. Щоб показати, наскільки ми дорогі є для Нього кожен. Незалежно, на якій мові розмовляємо, незалежно, який колір нашої шкіри, незалежно, яке займаємо становище у суспільстві, Він приходить без винятку до кожного. Приходить, щоб показати найперше кожному із нас ту велику любов. Любов Божого Сина до людини. Прихід Божого Сина вчить нас великої любові. Любові до Бога, любові один до одного. Місто Славутич є місцем особливим. Місто, яке єднає людей з різних куточків України. А не тільки України, але й за кордону. Які приїхали колись сюди до цього міста і які мають нагоду один одного навчити. Навчити тих різних звичаїв, які є у їхній місцині. Звичаїв святкування свята Різдва Христового. У свято Різдва Христового маємо гарну нагоду, щоб відвідати храм, помолитися, щоб у церковній спільноті разом поколядувати та привітати один одного тими радісними, величними словами «Христос рождається», щоб завітати з величною колядкою до своїх рідних, до своїх близьких, щоб разом розділити то величне свято Христового Різдва. У час Христового Різдва бажаю кожному миру та любові. Бажаю Божого милосердя та різних великих тих Божих ласк, які потребує кожен з нас особисто. Бажаю смачної куті, радісної колядки. Радіємо тим величним святом Христового Різдва, колядуючи, вітаючи один одним тими великими і радісними словами «Христос рождається, славімо Його». На різдвяні свята всі ми радімо, молоді і старі, радість святкуймо. Христос народився від Діви Марії, о різдвяні свята, як світлі дні. Христос народився від Діви Марії, о різдвяні свята, як світлі